Добрый вечер. Мы продолжаем наши прямые эфиры. Сейчас программа «Бугунь». Я ведущий Роман Спиридонов и гость этого часа — народный депутат из фракции «Голос» Инна Совсун. Добрый вечер. Доброго вечора. Начнем мы с санкций, которые продлил Совет Европейского Союза. Они касаются агрессии, введены они из-за незаконной оккупации Крыма Российской Федерации. Об этом в Твиттере написал министр иностранных дел Дмитрий Кулеба. Давайте послушаем, что он сказал. Сегодня Совет Европейского Союза продлил до июня 2021 года санкции против Российской Федерации за незаконную оккупацию Крыма. Благодарен за это решение. Надо повышать давление из-за нарушений прав человека, паспортизацию, запуск железнодорожного сообщения через Керченский пролив, незаконное голосование в Крыму. Крым – это Украина. Благодарность — это, конечно, хорошо, а вот когда министр говорит повышать давление, что должно побудить Європу это давление повышать? По-перше, це позитивна новина для нас. Це є свідченням того, що нас продовжують підтримувати наші міжнародні партнери. І за правильною дипломатичною роботою української держави ми можемо отримувати успіхи на цій арені. Так само тут важливо на чому наголосити, тому що ми дуже часто чуємо маніпуляції про те, що санкції по відношенню до Росії підв'язані під виконання Мінського процесу. Так, і тут це хороший привід нагадати, що насправді більша частина санкцій вони підв'язані під порушення Російською Федерацією законодавства, міжнародних норм, правил, домовленостей і всього іншого. Так? І зараз те, що Європейський Союз подовжує ці санкції, це є свідченням того, що насправді вони розуміють, що Росія є агресором і готові спільно протидіяти. Але є питання дійсно, що нам треба робити далі для того, аби посилювати цей санкційний тиск. І тут треба визнати, що для того, аби санкційний тиск був сильним, має бути сильною українська позиція, міжнародна переговорна позиція. І Україна має проактивно виступати, а не просто радісно аплодувати і дякувати за те, що зробили європейці. І тут насправді, чого дуже не вистачає сьогодні, і президенту Зеленському, і всій урядовій команді, і провладній команді, це чіткої комунікації української стратегії боротьби з Російською Федерацією. І проблема тут, вочевидь, в тому, що цієї стратегії початково немає. Так, і коли немає чіткої стратегії, то з'являються різні чутки, різна інформація, що, мовляв, подивіться, вони вже самі домовляються, так далі. І це створює підґрунтя для того, аби в європейських країнах проросійсько налаштовані політики інколи виходили з ідеями, на кшталт давайте послаблювати санкції. Такі речі теж інколи виринають в дискусіях. Тому що нам потрібно, це чітка стратегія українська, чітке наголошування скрізь, що Росія є агресором. Так? І для цього потрібно початково тут погодити це на рівні держави України. Ну, критикуя, предлагай. Когда вы говорите, нужна стратегия, а что должно быть в этой стратегии? Президент Зеленський вже більше року очолює країну. За цей час ми не побачили від нього ані офіційного документу, який би називався «Стратегія деокупації Донбасу і Криму», ані навіть прокомунікованої, нехай не в офіційному документі затвердженої, але чітко означеної стратегії, що ми робимо по питанням Донбасу і по питанням Криму. Так? І натомість партія «Голос», яку я представляю, представила свій план деокупації Донбасу і Криму, так званий план холодної деокупації, який ми готові до його обговорення, ми готові почути його критику, але сам факт, що він є. Так? Поподробніше, що за холодна деокупація? Коли ми говоримо про план холодної деокупації, ми кажемо про те, що нам потрібно відмовитися від мінських домовленостей. Нам потрібно сказати, що мінські домовленості не працюють. Мінські домовленості зараз стали ключовим елементом переговорів, а це неправильно. Тому що мінські домовленості підписувалися в дуже складний період для України, коли нашою головною метою було зупинення смертей на Сході в першу чергу. І, звичайно, що в цих умовах Україна погодилася на частину вимог країни-агресора, які для нас є невигідними. В тому числі щодо амністії тим, хто веде бойові дії, щодо проведення виборів на непідконтрольних територіях без відновлення кордону. Це те, що зафіксовано в мінських домовленостях. І в чому є проблема? Проблема є в тому, що зараз Україна виходить в міжнародні перемовини з позиції, що ми будемо виконувати мінські домовленості. Тим самим підтверджуючи, що ми взяли на себе якісь зобов'язання.
А ми не повинні брати на себе якісь зобов'язання по відношенню до країни-агресора. Ми є країною, яка постраждала від дії Росії. Це Росія анексувала Крим, це Росія розпочала війну на Донбасі. І перше, що треба робити, єдине, з чим треба виходити, з вимогою, що нам потрібно, будь-які переговори можуть продовжитися тільки після того, як Росія припиняє стріляти, і після того, як Росія повертає всіх наших бранців. Но ведь есть же санкции, которые в том числе и продлевает Европейский Совет, они связаны с Минским, они как бы это основа этих санкций. Не зовсім так. Тому що якщо подивитися, є дуже багато санкцій, запровадженими різними учасниками. Так? Є окремо, наприклад, односторонні санкції з боку Сполучених Штатів, є санкції Європейського Союзу, так? Є ряд санкцій окремих країн, які запроваджені. І там насправді треба дивитися, тому що частина санкцій дійсно згадують про Мінський процес, але частина санкцій, в тому числі Європейського Союзу, це санкції, які запроваджені через російську агресію, в першу чергу через анексію Криму. Це дуже чітко написано в документах про запровадження санкцій, що ми запроваджуємо санкції, тому що Росія анексувала Крим. Так? І відповідно ці санкції мають продовжуватися до того часу, поки Росія не поверне Крим. Так, я знаю, що в частині документів інших санкційних згадуються Мінські домовленості. Так? І ми, звичайно, не хочемо, відмовляючись від Мінських домовленостей, полишити ті санкції. Так? Тому треба комунікувати, проговорювати і казати, що подивіться, нам нав'язали умови, які нам не вигідні. Чи погодилася би Франція взяти на себе такі зобов'язання, якби Росія відхопила її частину території? Чи погодилася би на це Німеччина? Чи будь-яка інша країна? Я переконана, що якщо чітко комунікувати, проводити дипломатичну роботу адекватно, то жодна європейська країна не підтримає ідею, що Україна має брати на себе якісь зобов'язання по відношенню до Росії в цій ситуації, будучи країною, на яку напали, у якої забрали частину території. Ну, когда вы говорите, что мы должны не вести переговоров, пока не будет деоккупации, Припинення бойових дій. или остановлены Да. боевые действия, но ведь мы такой политики придерживались предыдущие 5 лет. Була відмінність. Ми при цьому казали, а ми за це візьмемо зобов'язання провести вибори на Донбасі. І після цього, коли ми виходимо на наступний раунд переговорів, Росія на них приїздить і каже, а ви ж не почали готувати вибори на Донбасі? А ви ж свою частину зобов'язань не виконали? І це те, чим Росія постійно маніпулює. Вона маніпулює тим, що Україна не виконує свою частину зобов'язань, і це начебто знімає з неї зобов'язання, яке вона взяла на себе, чи то пак, які на неї накладені Мінськими домовленостями, в першу чергу щодо припинення бойових дій. Тобто той факт, що Україна не виконує частину Мінських домовленостей, які ми не можемо виконувати, бо це буде суперечити державним інтересам, це завжди Росією використовується як аргумент, чому Росія не виконує свою частину Мінських домовленостей. Тому мені видається, що зараз абсолютно нелогічно казати, що ми маємо брати на себе якісь зобов'язання в цій ситуації. Ми є країною-жертвою в цьому випадку, і ми повинні чітко про це казати. Ми не винні нічого Росії. Це Росія нам винна територію, і, на жаль, життя людей неможливо повернути. Но ведь без переговоров вряд ли что-то получится. Абсолютно. Але тому на переговори, я не кажу, що не потрібні переговори в принципі. Просто на переговорах ми не повинні згадувати навіть слово «вибори». Ми повинні виходити на них, попередньо поговоривши з нашими партнерами, європейцями, бажано залучивши Сполучені Штати, хоча ми розуміємо складність цього процесу, особливо в цей рік, коли наближаються вибори в Сполучених Штатах, і казати, у нас є переговори по одному питанню. Це припинення бойових дій. Крапка. Мы же пытались эти действия остановить. Мы начали разведение. Розведення – це знову ж таки зобов'язання з двох сторін. Так? Це знову ж таки Росія каже, а ви недостатньо розвели. Так? Тобто, коли Україна кожен раз каже, що добре, ми зробимо ось це, і потім Росія не дає можливість це зробити, наприклад. Так? Тоді у нас завжди з'являється звинувачення з боку Російської Федерації, що ви ж не виконали свою частину зобов'язань. Розумієте? Тому тут треба жорсткішу позицію займати, тому що насправді за нами правда в цій ситуації, в будь-якому випадку. Так? І коли ми кожного разу апелюємо до власних зобов'язань, ми послаблюємо свою позицію. Нехай на переговорах за участі Німеччини, Франції і Росії, нехай попробує Франція чи Німеччина сказати, що так, Україна теж комусь щось винна. Розумієте?
Ну, они нам ничего не должны. Е, Ви ж розумієте, що також їхні громадяни не сприймуть, якщо вони будуть відверто грати на сторону Російської Федерації. І це не відповідає ані міжнародному законодавству, ані знаєте, нормам і духові міжнародних домовленостей, коли ми розуміємо, що не можна просто взяти і забрати частину території іншої країни. Ну, насколько такая ультимативная позиция может принести результаты? Вот мы-то можем заявить все что угодно, отказаться от Минска, сказать, что мы жертва вот только на наших условиях. Но ведь это же не только от нас зависит, и не только от Европы Так. зависит, это зависит только от Российской Абсолютно. Федерации. Але і я розумію, що це не гарантія успіху. Але достеменно стратегія спробувати домовитися, щось їм запропонувати, що в результаті вони на щось погодяться, останніх 6 років показало, що теж не працює. Розумієте? Що в результаті ми тільки отримуємо додаткові зобов'язання на себе, на кшталт обов'язок провести вибори на непідконтрольному Донбасі. І Росія нічого не робить, ніяких кроків назустріч. Тому, можливо, така ультимативна позиція не принесе результату. Але нам і теперішня компромісна позиція не приносить результату. Окрім цього, ми ще й несемо втрати, тому що ми беремо зобов'язання і потім їх не виконуємо. А как вам идея создать международную площадку по переговорам по Крыму? Насколько Прекрасно. Да, она сама по себе идея прекрасна, насколько она реализуема? Я думаю, що складно, тому що треба брати до уваги, що зараз в світі є багато інших викликів додаткових. Так? Є багато причин, чому зараз навряд чи можна говорити про те, що це швидко можна розгорнути. Але в будь-якому випадку той факт, що у нас зараз немає майданчику, де ми говоримо про Крим, це направду є великою проблемою. Але треба розуміти, що кілька факторів, які впливають на те, чому це не можна зробити швидко. Фактор перший, звичайно, світ продовжує жити в парадигмі вирішення проблеми з коронавірусом. Це об'єктивно залишається ключовою темою міжнародних взаємодій, міжнародних комунікацій. Друге, у Сполучених Штатах в цьому році будуть вибори президентські. І тут дуже тяжкою є ситуація щодо України, тому що ми розуміємо всі складнощі взаємин поточної адміністрації Сполучених Штатів з Росією і з Україною теж. Тому мені видається, що об'єктивно, допоки не буде результатів виборів в Сполучених Штатах, то досягнути успіху в цьому буде дуже-дуже складно. Але такий майданчик, безперечно, потрібний. Але важливо туди йти, будучи готовими. Щоб не вийшло так, що ми прийдемо і не будемо знати, що ми там пропонуємо. Так, А что это за майданчик, может быть? Я думаю, що тут може бути кілька варіантів. Реанимация Будапештского меморандума? Или... Я думаю, що реанімація того, що вже померло, це завжди малоробоча стратегія. Так? Я думаю, що тут є кілька варіантів. Ми можемо говорити про розширення нормандського формату, так? Включення туди додаткової країни, Сполучених Штатів, так, чи Великобританії, наскільки це буде можливо, і додавання туди питання Криму. Це один з варіантів. Інший варіант – це паралельна переговорна група, яка буде це робити. Тобто варіантів є декілька, і я думаю, що тут дипломати краще будуть знати, який кращий механізм працює. Давайте представим эту картину. Приехали мы, собрались Украина, Франция, Германия, Британия, США, и сидим, ждем Российскую Федерацию. Якщо Почему она туда должна прийти? Для цього треба... Так, це правильне питання. Вочевидь, що для цього Росія має розуміти, що якщо вона туди не прийде, то санкції проти неї будуть ще серйознішими і ще сильнішими. І тому, власне, підготовка такого майданчику займатиме тривалий час, тому що треба переконати наших колег західних, що це треба робити. Тому що вони зараз, всі визнаючи, що Крим є анексований і це є неправомірно, уникають дискусії про Крим. І це є проблема. Так, що вони, і у них немає причин і, так би мовити, стимулу говорити про Крим. Так, у них немає... А какие это могут быть санкции, которые могут заставить Россию участвовать в этих переговорах? Посилення персональних санкцій, візові обмеження. Ну, персональные санкции так действуют на практически всех политиков российских. Візові санкції щодо країни, щодо всіх громадян країни. Будуть їздити в Сочі? Ну, нехай. Ми подивимося, як довго російські громадяни це витримають. Тобто варіанти санкцій є.
розширення санкцій, поглиблення санкцій. Я розумію, що є питання Росія розуміє, що є частина санкцій, які мало ймовірно, що будуть запроваджуватися. Це, до прикладу, щодо ринку енергоносіїв. Так? Але це теж те, про що можна говорити. То есть отказ от покупки нефти. Наприклад. А это так. реально? Я думаю, що в перспективі кількох років потенційно це можливо. Тим паче, що Європа дуже інтенсивно переходить на зелену енергетику і намагається... Германия в основном. Не тільки, Скандинавія так само дуже сильно переходить. Та? Тобто але в Європі є свій план поступового переходу на більшість споживання саме зеленої електроенергії. Ось тому з цієї точки зору це теж важіль впливу може бути. Так? Візи для російських громадян, які зараз продовжують видаватися для звичайних громадян. Так? Це було б дуже сильним важелем впливу, вкрай непопулярним, вкрай складним, але такі речі теж можна обговорювати. Отключение платежной системы SWIFT, которую предлагают конгрессмены, насколько это может быть сделано и насколько это действительно будет эффективно и ударит по экономике России? Я відверто не є експерткою з банківських питань для того, щоб коментувати. Але в будь-якому випадку будь-які додаткові важелі, вони маленькою мірою, але спрацьовують. Тому що треба розуміти, що для Росії ці санкції теж не минаються дарма. Так? І в Росії теж наростає невдоволення тим, що цей санкційний тиск продовжується. І тому потрішки, зачіпаючи різні верстви населення, різні групи, різними шляхами цього можна добиватися того, що всередині Росії, і це нам важливо, так, буде формуватися інша точка зору, що може ми все-таки повернемо Крим для того, щоб нам перестали створювати такі незручності щодо подорожі за кордон, щодо користування банківськими послугами, тими чи іншими і так далі, і так далі. Нам важливо, аби в Росії змінилася позиція. Хоча ми розуміємо, що ключовою, звичайно, є позиція однієї людини в Росії, це Владимира Путіна, так, і його позицію буде складніше змінити, але в будь-якому випадку невдоволення російських громадян – це теж один з механізмів впливу. Представители миссии Украины в ООН призвали международное сообщество усилить давление на Россию за невыполнение решения Международного суда ООН о восстановлении работы Меджлиса крымско-татарского народа на оккупированном полуострове. Об этом шла речь во время 43-й сессии Совета ООН по правам человека в Женеве. Об этом сообщили в Министерстве иностранных дел. Давайте послушаем цитату. Россия с абсолютным неуважением к Международному суду ООН игнорирует его приказ о временных мерах по делу Украины против России о применении Международной конвенции о ликвидации всех форм расовой дискриминации. Приказ, в частности, требует восстановить работу Меджлиса крымско-татарского народа и защитить идентичность украинского и крымско-татарского народа под временной оккупацией. При этом Россия продолжает политику репрессий в отношении коренного населения и злоупотребляет своими антитеррористическими законами для преследования крымско-татарских активистов. Когда мы говорим о санкциях, о том, что нужно побудить Россию участвовать в переговорах, как-то идти на компромиссы, и в это же время мы видим, как она спокойно игнорирует решения международных судов. Международное право для нее ничто. И поэтому вот в этой ситуации как быть? Це тому, що Росія розуміє мову сили, а не мову права. І тому треба розуміти, що вона буде ігнорувати, і до цього ігнорувала всі інші судові рішення, які приймалися проти неї. Тому я переконана, що розраховувати, що ми мовою права переконаємо країну, яка просто ігнорує право, абсолютно нереалістично. І насправді, що Росія розуміє, це мову сили і мову тиску. Так? І тому санкції є значно ефективнішими, ніж судові рішення. Це не значить, що судових рішень не має бути, так? Але на що Росія реагує хоч якось, це все-таки санкційний тиск і сила. А что мы делаем для того, чтобы поддержать Меджлис? Не просто вот как организацию, да, а Меджлис как структуру, как силу, которая представляет крымско-татарский народ, народ, который не поддержал аннексию. Ми бачимо, що Україна як держава, так, Україна як держава, зараз я кажу, не я не окремо про, народному да, мы депутату. же не Так, про вас так. говорим. Але ми пам'ятаємо, що декілька тижнів тому президент вперше, якщо я не помиляюсь, зустрічався з представниками 18 мая. кримсько-татарського народу. З одного боку, це добре, що він провів цю зустріч. З іншого боку, шкода, що цієї зустрічі не відбувалося довший час до того.
Это была вторая встреча, по Да. большому счету. І зважаючи на те, що відверто відповідальність президента це є зовнішня політика, в першу чергу і безпекова політика, і питання Криму, вочевидь, є одним з ключових для нас. Криму і Донбасу є два найбільших питання, з якими він мав би працювати. То мені видається, що коротка відповідь, що ми не робимо достатньо для того, аби його підтримувати. Ну, а теперь, если уже говорить конкретно и о вас, и о депутатах, вот в ваших руках как раз есть этот ключ поддержки. Это 3 закона, которые могли бы, как говорят в Меджлисе, приблизить деоккупацию. Это статус о коренных народах, статус о крымско-татарском народе и изменения в Конституцию в 10 статье, изменение статуса автономной республики Крым на национально-территориальную. Так. По закону по корінним народам. Станом на 2 тижні тому, 3 тижні тому, коли я це перевіряла, за ті інформації, що у мене було, мій колега по фракції, який є членом профільного комітету Рустем Умеров, казав, що наразі робота над законом про статус корінних народів продовжує вестися. Вона насправді ведеться останніх декілька років, але цей закон і за попереднього президента, і зараз бояться вносити в залу парламенту. Почему? Мені складно О коментувати, коренных чому. народах боятся? Так. Почему? Не так. Має бути, зараз я уточню, я не зовсім коректно сказала, що теоретично розглядалася концепція, це прийняття окремого закону про статус національних меншин і корінних народів спільно. Так, в одному законі прописати всі ці питання. В такій конструкції я розумію, що закон навряд чи би пройшов парламент, тому що ми б об'єднували дуже багато різних груп, до прикладу, права російськомовного населення з одного боку в одному ж законі, і статус корінних народів і кримсько-татарського народу. І я згідна з тим, що це не варто змішувати в одному законі, що це мають бути окремі закони. Моє розуміння є таким, що зараз в Офісі президента бояться закону про статус національних меншин, в тому числі тому, що всередині правлячої партії є люди, які будуть займати дуже різні позиції з цього приводу, в тому числі по російськомовному населенню, наприклад. По корінним народам моє розуміння таке, що всі більше переживають за ось це питання, статус національних меншин. По корінним народам в теорії ніхто не проти вносити, але мені здається, що немає двигуна всередині партії більшості і Офісу президента, який би став, знаєте, основним таким рушієм цього процесу. Это кто может быть? Я думаю, що це має бути президент особисто, так? Що це для нього мало би бути пріоритетно. Ми бачимо, що коли він береться за якийсь закон і каже, що це для мене пріоритетно, то закони можуть прийматися дуже швидко. Так? Буквально сьогодні Верховна Рада проголосувала президентом поданий законопроект. Він дрібний, він про закінчення навчального року, але він вчора його подав, ми сьогодні його проголосували в Верховній Раді. Якщо є бажання, я розумію, що це буде значно комплексніший закон, тому що він буде багато речей охоплювати. Але в будь-якому випадку ми бачимо, що якщо президент Зеленський хоче, щоб якийсь закон було прийнято в залі, то це трапляється. А вы думаете, у него нет такого желания? Он имеет что-то, есть какие-то вопросы к статусу коренного народа? Ні, я думаю, що це просто не в фокусі уваги. Я думаю, що це просто не спрацьовує, знаєте, це не є якесь ключове питання для нього, на яке він, знаєте, зреагує дуже швидко і скаже, треба це зробити. Есть же сложнее вопрос. Изменение Конституция. статуса, да. Перше, ми як партія підтримуємо ці зміни до Конституції. Знову ж таки, зміни Конституції – це складний юридичний процес. Так? Потрібно проголосувати в залі, передати на розгляд Конституційному суду і потім в наступній сесії аж проголосувати. Поки що... И должна быть конституционная Так, має бути большинство. конституційна більшість, так. І це тільки в 2 сесіях парламенту має голосуватися для того, щоб рішення було прийнято. Знову ж таки, чому не вноситься? Я думаю, що з тих же причин. Тому що, давайте скажемо чесно, коли в вересні починала працювати ця Верховна Рада, ми ледь не за один день проголосували декілька змін до Конституції. Деякі дуже дивні, відверто кажучи. Наприклад, про те, що Верховна Рада може створювати консультативні органи. Ніхто не міг зрозуміти, навіщо ми міняємо Конституцію для того, щоб робити те, що і так, в принципі, дозволено. Так?
Але ми бачили, що це чомусь було пріоритетно, було подано президентом, голосувалося, потім були негативні висновки Конституційного суду і так далі. Тобто, якщо якісь речі визначаються як пріоритетні, то вони трапляються в цій Верховній Раді, принаймні в цій політичній конструкції, що зараз працює. Я думаю, що тут є питання того, що це не є пріоритетним. Но вы говорите, что фракция «Голос» поддерживает. Безперечно. Почему? Ем, Тому що ми вважаємо, що нам треба закріпити юридичний статус Криму як автономії, яка, зараз сформулюю, як місце проживання кримських татар. Нам треба розуміти, що це не є просто одна з областей, умовно кажучи, И українських. это даже не просто место Так. проживания. Я розумію, що це національна автономія, і нам потрібно її закріпити, тому що кримсько-татарський народ є важливою частиною українського політичного суспільства. Не етнічно, так, але політичного. І ми розуміємо, що для того, аби це визнати юридично, і для того, аби у нас були в тому числі додаткові важелі впливу в міжнародних переговорах, в Криму має бути особливий статус, і в кримсько-татарського народу має бути чітка юридична прив'язка саме до Криму. Известно ли вам настроение в других фракциях? Что говорят по поводу этого закона? Есть ли какие-то опасения, там, не знаю? Я не готова сказати за інші фракції. Моє відчуття таке, що Європейська солідарність, скоріше за все, це теж буде підтримувати. У них теж є представники кримсько-татарського народу, як і у нас в фракції. Батьківщина відверто завжди займає досить дивну позицію з цього питання, досить ситуативно, я би сказала. Так, вони не здають українських інтересів, в принципі, але вони не є проактивними в комунікації міжнародних питань. По ОПЗЖ, я думаю, що Там все не варто понятно. коментувати. Але треба розуміти, що всередині фракції «Слуга народу» тут цікавішим є питання, яким буде ставлення всередині фракції «Слуга народу». Ну, вы знаете, вот те слуги народа, которые приходят к нам, они всегда говорят, что поддерживают. Звичайно, так. Було б дивно прийти до вас і сказати, що вони не підтримують. Думаете, лукавят? Ні. Я думаю, що тут радше, як це те, що є в науковій мові, називається selection bias. Упередження відбору. Що ті, хто до вас приходять, це ті, хто позитивно налаштовані. Так? А ті, хто негативно налаштовані, чи радше скептично налаштовані, вони просто не прийдуть до вас на телеканал. Ну, возможно. Хотя мы приглашаем всегда всех и готовы выслушать разные позиции. Вот очень часто звучат аргументы, что есть опасность, если у автономии будет статус национально-территориальный, чуть ли не какой-то сепаратистский в этом видят момент. Ну и даже самая такая вот, на мой взгляд, очень смешная такой аргумент, что, получив автономию, крымские татары в любой момент возьмут и отсоединятся и присоединятся к Турции. Вот есть стереотипы, да, которые мешают. Сталкивались ли вы с такими аргументами у коллег? У нас у фракції точно ні. Тому я розумію, що такі чутки ходять, так? Така інформація є, але я от що скажу. Ті випадки сепаратизму чи спроб сепаратизму, які траплялися в Україні, вони не були підв'язані під юридичний статус. Так? Створення Донецької Народної Республіки, Луганської Народної Республіки, так? Воно сталося, тому що так захотіла Росія, тому що вона заслала найманців, тому що вона проводила там дуже багато пропагандистської роботи і всього іншого. Тому це є питання не юридичне, так? Скажімо так, не тільки юридичне. І якщо десь будуть з'являтися якісь елементи сепаратизму, то звичайно, що так, Україна повинна зберігати свою цілісність територіальну і, відповідно, такі речі не підтримувати. Але я розумію, що ненадання цього статусу, скажімо так, ненадання цього статусу не є механізмом подолання сепаратистських настроїв, якщо б раптом казали, що вони були. Але я багато спілкуюся з кримсько-татарською спільнотою і через Рустема Умерова, і через інших друзів. Я достеменно знаю, що вони дуже тісно прив'язані до України як до держави.
що вони дуже чітко себе ідентифікують з Україною як державою, політично ідентифікують, так, не етнічно, але політично. Тому мені видається, що ці страхи є суттєво перебільшеними. Так? І кримські татари завжди були дуже відданими громадянами і патріотами України. Так, а сепаратизм кримський, він був більше пов'язаний з російським населенням, яке там проживає. Хоча, звичайно, ми розуміємо, що розуміння цього сепаратизму змінювалося. До прикладу, тривалий час Служба безпеки України, яка працювала в Криму, так, вона вважала, що загроза сепаратизму в Криму надходить від кримських татар. Ми в результаті побачили, що це абсолютно не так, що загроза сепаратизму надходила якраз від російськомовного чи російського населення, яке там проживало, яке мало сентименти до Росії. Так? Натомість кримські татари ніколи не були загрозою для української державності і цілісності територіальної. По вашим оценкам, стоит ли ожидать этих изменений Конституции, изменения статуса Крыма в каденции этого парламента? Ми зі свого боку будемо робити все можливе, щоб це трапилося, але ми також розуміємо, що наших голосів є дуже мало для того, щоб це трапилося. Тому я думаю, що про це може бути краще і легше говорити після місцевих виборів. Еще одна тема. Сегодня в МИД Украины сделали заявление о том, что не исключают возможности очередной агрессии России против Украины, и причиной может стать попытка получить доступ к Днепровской воде. Об этом сообщил заместитель министра иностранных дел Василий Боднар в интервью «Апострофу». Давайте послушаем. Мы не знаем, что думает Владимир Путин и не приказал ли он уже военным готовиться к очередной агрессии. Не буду чрезмерно спекулировать, но поводом для активизации действий против Украины может быть как нехватка воды в Крыму, так и перезагрузки власти в России, чтобы, например, скрыть нарушения или получить благосклонность избирателей. Не думаю, чтобы Россия отказалась от планов пробить себе по суше коридор в Крым, а может и в Приднестровье, особенно с учетом того, что воды в Крыму все меньше и меньше, и никто не снимал военную угрозу со стороны оккупированного Донбасса и территории России вообще. Что мы можем противопоставить этой агрессии? Как мы можем себя защитить? Це складне питання, тому що те, що ми почули в цитаті заступника міністра закордонних справ, розумієте, ця загроза підвищення російської агресії, вона у нас існує завжди. Так, воно завжди може трапити, тому що такий політичний розклад в Росії, тому що якісь інші є причини, так, тому що в Путіна падає рейтинг, і він це використовує. Ця загроза, на жаль, існує останніх 6 років в Україні, ми з нею живемо постійно. Що ми можемо протиставити цьому? Я боюсь бути банальною, відповідаючи на це питання, тому що з одного боку відповіді дуже очевидні, з іншого боку вони продовжують великою мірою залишатись нереалізованими. Так? Що Україна може протиставити, це сильну армію, яка здатна протистояти агресії. Це армія, яка є належним чином реформованою, укомплектованою, з гарно підготовленим кадровим складом і так далі. Тобто, розуміючи, що у нас є така армія, Росія буде довше думати, перш ніж посилювати агресію, якщо такі плани будуть. Та це внутрішні реформи тут в Україні, і тут це та частина, де я боюсь бути банальною, тому що всі про це говорять, всі це розуміють, так? Але коли ми будемо показувати приклад, що ми живемо інакше, ми живемо краще, то вочевидь, що це буде ознакою для багатьох наших громадян, які живуть і в Криму, і на Донбасі, що тут відбувається щось інакше. Но эта угроза может как-то повлиять на нашу позицию по поводу подачи воды? Крим. Я дуже сподіваюся, що ні. Хоча ми бачимо, що ми пам'ятаємо, коли прем'єр-міністра Шмигаля призначали, так, коли він заплутався, відповідаючи на питання по воді в Крим, що для мене є ознакою того, що він скорше не розумів питання, так, ніж він намагався якось уникнути відповіді чи щось. Ну, на прошлой неделе он на пресс-конференции в очередной раз заявил, что пока оснований для подачи воды в Крым нет. Так, так. Власне, що мені здається, що в цього уряду не спрацьовують червоні прапорці, там же, де вони спрацьовують там, в активної частини громадянського суспільства української, в ряду політичних партій всередині парламенту і за межами. Так? Тобто для нас це очевидний червоний прапорець. Так?
моментальна реакція, негативна реакція, несприйняття. Він, мені здається, не до кінця в контексті, і через це для нього це видається, може, технічним питанням, а не політичним питанням. Ось, але я не думаю, що це вплине на українську позицію по воді. Принаймні, мені би не хотілося, щоб це вплинуло. І поки що я не бачу, щоб воно рухалося в напрямку зміни. Але у нас дещо випадковим чином приймаються рішення, в тому числі щодо зовнішньої політики, і ми бачимо, що позиції можуть змінюватися. Я нагадаю, як ми ще 2 місяці тому говорили про створення консультативної ради з непідконтрольними територіями ОРДЛО, потім ми відмовились від цієї ідеї. Тобто в умовах, коли рішення приймаються абсолютно випадково і ситуативно, звичайно, ми не можемо виключати на 100% цього. Тому що повернемося до того, про що я говорила на самому початку, що у нас немає стратегії, а що ми робимо. С одной стороны, мы слышим заявление президента о том, что вода в Крым пойдет только после деоккупации. Этому вторит и премьер-министр. Но в то же время мы слышим заявление нового советника Ермака, Сергея Куницына, о том, что это неоднозначный вопрос. Буквально в нашем эфире он так и говорил. О том, что отсутствие воды наносит огромный колоссальный ущерб экологии Крыма, а восстановление потом после деоккупации потребует миллиарды долларов. Вот такие советы, видимо, он дает по главе офиса президента. Потом в законе о стратегических предприятиях исчезает Северокрымский канал и управление Каховским водохранилищем. Это какая-то подковерная идет игра? Или вот как это объяснить? Я думаю, що тут є кілька факторів. Фактор перший, що так, там є частина підкилимної гри, коли частина людей направду займають дуже компромісну позицію по відношенню до вимог Росії. Давайте скажемо прямо. Так? Разом з тим, ми бачимо, що якщо такі речі виносяться публічно від імені вже там Офісу президента чи президента особисто, це викликає вкрай негативну реакцію суспільну, і потім президент дуже часто відступає від того, що він до цього заявляв. Так, таке траплялося неодноразово вже. Тому мені здається, що тут перше, що в Офісі президента і в партії «Слуга народу» є проросійські елементи. Так? Є люди, які відверто проросійськи налаштовані. І є люди, які просто більш схильні до компромісу з Російською Федерацією. Там це не можна казати, що це, знаєте, там одні за Росію, інші однозначно проти Росії. Так? Там є градація, так би мовити. Так? Є пан Бужанський, наприклад, чи пан Шевченко, які абсолютно спокійно можуть поїхати в Росію і там брати участь в телевізійних шоу. Так, а з іншого боку, є люди, які просто не розуміють, а в чому проблема з подачею води до Криму. І таких насправді більшість. Так, людей, які просто не розуміють, а в чому проблема, а що сталося, а чому це таке чутливе питання. З цими людьми можна працювати і можна пояснювати, просто це довгий складний процес. Проблема є ключова в тому, що дуже часто президент не спроможний розрізнити між позиціями різних людей. Проблема є в тому, що очільник Офісу президента, пан Єрмак, є вкрай зручною фігурою для Російської Федерації. Це людина, яка відверто схильна до компромісів з Російською Федерацією. Ну, може бути, це і плюс? Ви бачите, що наші компроміси Росії не приводять до жодних позитивних результатів. Ми не отримали нічого, ідучи на компроміси. Ми вернули наших пленних, ну, не всіх, так. Так, власне. Але скількох ще нам треба повернути? І скількох ще Росія захопила за той час, що ми повертаємо цих? Розумієте, що відбувається в Криму з кримськими татарами, з активістами кримсько-татарськими? Це продовжує відбуватися. Так? І питання з полоненими – це дуже складне. Це емоційно складне, політично складне, психологічно складне питання, звичайно. І тут є велика робота, яка робиться по поверненню наших бранців, і це дуже добре. Але це не вирішує засадничої проблеми війни на Донбасі і анексії Криму. Так? Тут ситуація така, що тут компроміси, вони тільки послаблюють нашу позицію. І те, що Єрмак схильний до цього, і це ніхто не заперечує за великим рахунком, воно послаблює нашу позицію. Перепрошую, я не договорила, перепрошую. Але основна проблема в тому, що мені видається, що сам президент Зеленський не спроможний розрізнити, де є доречні поради, які йому дають, а де недоречні. Його персонального досвіду, його політичного чуття не вистачає для того, щоб розрізнити
що йому кажуть, і приймати рішення в інтересах української держави. Я хотел бы вернуться к закону о приватизации, о неприватизации стратегических предприятий, ведь это ваш коллега Ярослав Юрчишин забил в набат, сказал, что они исчезли, и вот нельзя принимать. Был резонанс, и депутаты не приняли. А нет желания выяснить, кто виноват в том, что эти объекты исчезли из документов? Ми працюємо над цим. З того, що я знаю, мої колеги по фракції звернулися до Міністерства економіки, яке формувало перелік, до уряду, для того, щоб зрозуміти, як так сталося і що відбулося. Мені поки що рано говорити про те, що ми дізнаємося, але робота ведеться для того, щоб зрозуміти, власне, що відбувалося. Тому що це дуже правильне питання, та звідки такі ідеї з'являються, та хто ж Кто це робить. диверсант? Так. Ось. Тому ми працюємо над цим. Я думаю, що в якихось наступних ефірах, комунікаціях ми розкажемо, що ми дізналися. Сегодня вы провалили программу деятельности Кабинета министров, в том числе и ваша фракция, ну, и депутаты, и слуги народа тоже не голосовали в большинстве. Почему? Это была вторая попытка. Документ уже был не 10 листов, а 80. Там были прописаны и экономическое развитие, и программа деятельности долгосрочного планирования на 4 года. Ну, в общем, вроде бы премьер-министр учел замечания и дал аналитику в своем документе. А вы его все равно не поддержали. Перше, прийняття парламентом програми діяльності уряду за законодавством дає уряду річний імунітет. Впродовж року цей уряд не можна відправити у відставку. От ви йому не дали этот імунітет. Абсолютно. Я також розумію, що це не є 100% гарантією імунітету. Програма діяльності уряду Гончарука, вона була прийнята, але потім його президент дуже попросив, так і він написав заяву про відставку сам. Такі варіанти теж можливі. Але теоретично це є гарантією того, що цей уряд буде як мінімум рік з моменту прийняття програми. Не з моменту призначення на посаду, а з моменту прийняття програми буде працювати над реалізацією цієї програми. В цьому є управлінська логіка. Ми не можемо міняти уряди раз на 3 місяці, тому що це... Можемо чуть побольше. Звичайно, що якщо уряд геть не справляємося, то можемо. Але теоретично, з точки зору реалізації довгострокових цілей, я як людина, яка 2,5 роки пропрацювала в уряді, я розумію, що за півроку ти дуже мало що встигаєш зробити на посаді. Але і що значить сьогоднішнє голосування? Сьогоднішнє голосування значить, що Верховна Рада не довіряє Шмигалю і його урядові достатньо, аби дати їм цей річний імунітет. Чому? Я думаю, що тут є кілька факторів. І з спілкування з фракцією «Слуга народу» кілька речей, які я почула. Перше, всі незадоволені реакцією уряду щодо коронавірусу, неефективність діяльності Міністерства охорони здоров'я по захисту лікарів в першу чергу. Друге, незрозуміла економічна політика на сьогодні. Ми пам'ятаємо, що Шмигаль обіцяв на кінець травня створити 500 тисяч робочих місць. Я не знаю відверто, навіщо він це обіцяв. Це було нереально в умовах коронавірусу і економічного спаду, але він цю обіцянку дав. Він її очікувано не виконав, він її не міг виконати. Але він її не виконав. Що ми отримали в результаті? Що він задав якусь політичну обіцянку і вже її не зреалізував. Зрозуміло, що після цього парламентарі не дуже схильні вірити будь-яким іншим його обіцянкам і реалістичності його обіцянок. Далі є окреме питання – це питання міністра внутрішніх справ Авакова. І великою мірою це голосування – це в тому числі через неготовність давати ще річний імунітет Авакову. Тому що насправді у фракції «Слуга народу» рівень підтримки Авакова є суттєво нижчий, ніж то представляють і президент Зеленський, і міністр Аваков, і уряд в цілому. І я переконана, що коли в залу парламенту внесуть нашу постанову про відставку Авакова, то Коли це плануєте? Це не від нас залежить. Це має бути рішення керівництва Верховної Ради, але зараз це питання вже є в порядку денному сесії. Це ще один з ранніх етапів цього, але якийсь процес відбувається. То насправді всі розуміють, що зібрати голосів на підтримку персонально Авакову, не абстрактному урядові, знаєте, де є один міністр Аваков, а персонально на Авакова буде фактично неможливо. У фракції «Слуга народу»
немає достатньої підтримки для міністра Авакова. І тому тут є кілька факторів, які вплинули на те, що в кінцевому рахунку Верховна Рада не дала річний імунітет для цього уряду. І, звичайно, що акції протесту, які відбувалися і проти Авакова, в першу чергу проти Авакова останніх декілька тижнів відбуваються акції протесту. Сьогодні відбувалася теж під парламентом акція протесту з вимогою не давати річний імунітет цьому урядові. Це ті речі, які теж впливають, які формують думку депутатів, наскільки їм доречно приймати ті чи інші рішення. Может, дело все в местных выборах. Экономический кризис, правительство непопулярно, а тут хорошие депутаты отправляют непопулярных министров в отставку Е, и зарабатывают политический рейтинг для своих партий. Потенційно це можливий варіант. Ми розуміємо, що місцеві вибори є непроговореним, але основним фактором, який впливає зараз на політичні рішення всередині парламенту. Що ми заходимо в передвиборчу кампанію на місцевих виборах, і зрозуміло, що цей фактор впливає. І так, можливість відправити неугодного міністра у відставку, продемонструвавши свою позицію, це те, що я впевнена буде робитися. Я не сумніваюся навіть, що це буде робитися. Що це не теоретичний варіант. Я впевнена, що це буде відбуватися. І тому наявність цієї опції – це, звичайно, такий приємний бонус щодо цього голосування. У нас остается до конца эфира 2 минуты, и последняя тема, о которой я хотел с вами поговорить, это о вашем коллеге Святославе Вакарчуке, который второй раз хочет оставить депутатский мандат. А ему депутаты это не позволили сделать. Ну, во-первых, почему не позволили? А во-вторых, не изменилось ли у вас отношение к вашему лидеру, который вот вроде заводит людей, как бы генерирует, ведет за собой, а потом отходит в сторону? Я почну з другого питання, бо воно мені зрозуміліше. Святослав завжди казав, що його мета – це завести в Верховну Раду людей, які демонструватимуть нову якість політики. Но люди-то шли за ним, люди думали, верили ему. Так, люди вірили йому, і Святослав нікуди не дівається. Так, він залишається членом партії, і, відповідно, говорити про те, що він повністю пішов, теж було би некоректно. Він залишається членом партії, ми його бачили всі і цього тижня, і минулого тижня, і після заяви про складання мандату. Щоправда, не в залі парламенту. Вважаю, що це некоректно вже з його боку було б приходити в залу парламенту після цієї заяви. Ось, тому він виконав свою обіцянку виборцям. Він завів фракцію в парламент. І ця фракція зараз нарощує свій вплив всередині парламенту, будучи порівняно маленькою фракцією. Тому його рішення, хоча мені дуже бракуватиме суперечок з ним щодо окремих законопроєктів, які ми завжди вступали на У фракції. нас просто 20 секунд. Вот как лично вы отнеслись к этому решению? Вот как вы восприняли? Не разочаровались? Ні, розчарування – це зовсім не те слово. Трішки з сумом, трішки але в основному з розумінням, чому він приймає таке рішення і що він хоче робити далі. Спасибо вам большое. Инна Дякую. Совсун, народный депутат из фракции «Голос», была гостем нашего эфира. Вы подписывайтесь на наш YouTube, смотрите нас в Фейсбуке. Сейчас мы прервем наш эфир на выпуск самых крымских новостей «Заман». Не переключайтесь.